на жаль, у влади, яка є замовником і організатором цього фарсу, не працює не то що розум, навіть інстинкт самозбереження. Вони демонструють свою жорстокість, вони демонструють свою аморальність, вони демонструють повне нехтування Конституції і закону. І вирок для Юрія Луценка, як і Юлії Тимошенко, повністю демонструє відсутність судочинства в Україні. Судочинство в Україні не існує, воно знищене. Як знищено право, як потурається зараз Конституція. Тому політв'язні вийдуть на волю, але ж для цього нам треба відсторонити від влади цей небезпечний для України режим.